Ярко розглядатиме іномарки. У міськраді площу перед Львівським університетом планують перетворити на багаторівневий паркінг. Однак ані освітянам, ані фахівцям така ідея аж ніяк не до вподоби, адже облаштування парковки може спричинити небажані наслідки. Які саме, розкажуть уже мої колеги. Іван Франко й не уявляв, що коли-небудь споглядатиме на іномарки. Адже невдовзі перед вікнами Франкового вишу планують спорудити багаторівневий підземний паркінг. Дискусія про будівництво автомобільного підземелля триває вже не один рік. Та нещодавно питання знову підняли, адже міські архітектори розробили детальний план оновленої території. Саме тут, перед вікнами Львівського університету, і хочуть збудувати багаторівневий паркінг площею у 7 тисяч квадратів та глибиною у 6 метрів. Та така конструкція буде не лише псувати естетичний вигляд площі, а й може спричинити руйнування будівлі вишу. За задумом архітекторів, паркінг мав би бути розрахований на 380 паркомісць, складатися з 4 відсіків та належати до системи Park and Walk – паркуй і далі йди пішки. Загалом попередня вартість проекту становить близько 150 мільйонів гривень. У міськраді ж, кажуть, суму затверджували, опираючись на ціну одного паркомісця. Якщо говорити про машину місце, то вона коливається від 10 до 18 тисяч доларів за одне паркомісце, включаючи все, включаючи охоронні системи, відеонагляди. Освітяни ж категорично проти таких змін. І на це у них вже готові серйозні контраргументи. Ділянка проєктованого будівництва розташована у складних інженерно-геологічних умовах. Адже раніше у цьому місці було декілька підземних озер та джерел, згодом перекритих шаром техногенного ґрунту. Та підземні води й досі рухаються у бік русла Полтви і формують суцільний водоносний горизонт на глибині у 4 метри. Аби збудувати паркінг, рівень вод знизять. А це вже загрожує чималими проблемами. Більшість будівель, в тому числі і будівля університету, вони, власне, збудовані, їхні фундаменти на таких слабких ґрунтах. І пониження води призведе до самоущільнення цих ґрунтів, ну і, відповідно, до деформації будівель. Перш за все, це будівля університету, ну і не лише, і будинки, які знаходяться на прилеглих вулицях. В детальному плані відсутні й дані про систему вентиляції паркінгу. Та це, на жаль, не єдине застереження екологів. Адже шкоди навколишньому середовищу завдадуть ще до процесу будівництва. Відтак, зелені насадження, що десятками років милували око Франка, хочуть викорчувати. Приблизно 70 дерев і кущів планують зрізати. Десь 10 чи 15 будуть пересаджувати. Це 130-річний бук. Це досить складно, я хочу подивитися цю процедуру. В світі пересаджують, безперечно, але як в нас це будуть робити? І це 140 чи скільки річний ясен. Однак не лише під площею Франка вирують підземні течії. Ще у квітні 2016-го на черговому засіданні виконкому затвердили дозвіл на будівництво готелю поблизу головного корпусу університету по вулиці Листопадового, чину 8. Він попередньо розрахований на 400 номерів. От лише невідомо, співпадіння це чи чітко спланований процес. Та є інформація, що скоро ось ця будівля перетвориться на новий готельний комплекс. А от з Франкової площі хочуть зробити паркінг для гостей цього закладу. Декілька десятків років тому львів'яни вже мали досвід будівництва підземного трамваю. Стовбур шахти мав би розташовуватись за палацом Потоцьких. Та от лише сталося не так, як гадалося, адже внаслідок перших кроків прокладання підземної колії понад 100 споруд поблизу зазнали чималих ушкоджень. Фахівці ж переконані, що на такий результат варто очікувати і внаслідок змін Франкової площі. Та у міськраді ж на гіркий досвід не зважають. Адже, як переконує головний архітектор Львова, у багатьох містах Європи вже зуміли збудувати безліч схожих паркінгів із схожими геологічними умовами. Та от лише чи в Україні зуміють – невідомо. Сьогоднішні будівельні технології світові дозволяють це зробити, але, знову ж таки, ми на рівні детального плану не можемо гарантувати, що щось станеться чи не станеться, чи взагалі знайдеться майбутньому інвестор. Але те, що Львову потрібні майбутньому паркінги як інвестиційні проекти, це всім очевидно. Та от лише паркінг на 380 автомобілів жодним чином не вирішить проблеми паркування у центральній частині міста. Адже за висновками Львівавтодору, охочих прихистити свою автівку в історичному ареалі міста понад 7 тисяч. А от проблем шестиметровий котлован, як показує досвід, може завдати чимало. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, Віталій Ільчишин. Правда тут.